Більше 13 тисяч людей зібрались на фестивалі «Файне місто». Понад 80 гуртів з усієї Європи впродовж 4 днів вражали своєю творчістю на 6 музичних сценах у Тернопільському аеропорту. Четвертий рік поспіль фестиваль «Файне місто» збирає музичних поціновувачів. З кожним роком організатори розширюють локацію та музичну програму. Велика кількість гостей із-за кордону, тому фестиваль вважається міжнародним. Були квитки куплені в Норвегії, в Фінляндії, в Польщі, звісно, в Білорусі. Вчора багато було білорусів. З Молдови, знаєте, ж купляли з Грузії, навіть зі Штатів було куплено пару квитків. Я, правда, не знаю, як люди сюди добиралися на ці 4 дні, але по факту ці квитки були там куплені. Ми дійсно не готувалися до негоди. Кожного року у нас якісь трабли з погодою. Минулого року була сильна спека, дуже багато було людей з опіками. Цього року ми якби розраховували теж на спеку, а виявилося, що дощ. І погода така: один день дощ, другий день сонце. Але, ну, як то кажуть, погоди немає поганої погоди, тому ми готові до всього. Головне, щоб наші люди теж були до всього готові. Окрім музичної та літературної сцен, чимало людей відривалися на окремих дискотечних майданчиках, які теж користувались популярністю у молоді навіть під час виступів іменитих виконавців. Цього року ми набагато збільшили територію, оскільки збільшилась кількість учасників. Також ми врахували помилки минулих років, коли були занадто близько до села, і учасники трішки псували майно рухоме і не майно меселян. Тому ми вийшли більш на взлітну смугу. Це дозволило нам облаштувати великі платні безкоштовні намети. Це дало можливість сцени гарно розташувати на недостатній відстані одна від одної. Тобто зробили всі умови для гарного відпочинку для наших учасників. Переважно всім дуже подобається як сам фестиваль, так і місто Тернопіль. Багато хто їздить по області, тому що ми співпрацюємо із ОДА, із містом, з туристичними їхніми підрозділами. Вони рекламують як місто, так і область, різні маршрути. Тому до обіду, до основного часу мають можливість відвідувачі наші поїздити в печери, на замки, познайомитись детальніше із містом, із нашою прекрасною областю. Окрім концертної програми, фестиваль був насичений майстер-класами хендмейду та туристичними цікавинками. Ми вже вкотре на фестивалі, приїжджаємо не просто по фестивалі, бо, скажімо, не музикою єдиною, а ми так приїжджаємо з цікавими новими атракційними точками, які на фестивалі проводимо. Це надувний скеледром, який ми цього року привезли, така цікава, класна призова для учасників атракція, плюс знаний вже на фестивалі Boulder Table, це стіл, по якому потрібно лазити. Дуже специфічно, фізично важко, цікаво, але теж з призами. Є декілька ліній слеклайну натягнута для того, щоб будь-хто бажаючи, це безкоштовні речі, можна підходити і там балансувати. І є ще такі штуки, як балансборди, дошки, на яких потрібно втримувати рівновагу. І для деяких учасників фестивалю, як вони признали вранці, це було доволі важко, але приходять до нас для того, щоб ввести себе в якусь норму кондиції, перевіряючи, чи добре тримають рівновагу.